Це ультразвукова ванночка для очистки інструментів. Ну, це сухожировий шкаф для стерилізації. Стоматолог Тарас Мисько показує автомобіль, у якому лікують зуби військовим. Тут є все необхідне стоматологічне обладнання, зокрема і портативний рентген. Стоматологи-волонтери безкоштовно лікують зуби військовим у 15-кілометровій зоні від місця активних бойових дій. 6 лютого вони повернулися з передової. Військовослужбовців дуже плачевна ситуація з зубами, вони якби йшли туди, не всі поліковані, тому нас там чекають і якби дуже раді, коли ми приїжджаємо. Для стоматолога Миколи Сюсяйла це вже друга поїздка на передову. Цього разу мав 70 пацієнтів. Каже, разом з колегами надають військовим всі стоматологічні послуги, крім протезування. Поїздки були досить нелегкими. Але ми їхали мотивованими. Тобто ми знали, що ми будемо допомагати нашим військовим. Надавали самперед терапевтичну допомогу, хірургічну допомогу, зняття гострих болей, такого плану лікування. За словами директора Тернопільської стоматологічної поліклініки Андрія Нещоти, ця поїздка була шостою і найбільшою за кілометражем та кількістю пацієнтів. Усього проїхали 2800 кілометрів та надали стоматологічну допомогу 170 військовим. Були в Донецькій, Сумській та Харківській областях. Ініціатором пересувної стоматологічної клініки для військових була Тернопільська міська рада, каже Андрій Нещота. На нашу установу було передано автомобіль швидкої допомоги, який було переобладнано під стоматологічний кабінет. На це було виділено кошти з місцевого бюджету. У нас задіяно 12 чоловік, тобто у нас зараз є сформовано 4 команди, чи 4 групи, і в яких входить там 2 терапевта і 1 хірург. Аби з'ясувати, скільки коштів виділила Тернопільська міськрада на цю стоматологію, ми звернулися з інформаційним запитом. Відповідь чекаємо. Загалом стоматологи-волонтери надали допомогу 622 військовим. Їздять щомісяця і вже планують наступну поїздку на передову. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.